Кишенькові витвори мистецтва створюють ювеліри. 31 січня світ визначає їхнє професійне свято. Ми познайомились зі спадкоємним ювеліром Михайлом. Він розповів, скільки років потрібно, аби навчитися цієї професії. Порядка 5 років необхідно, щоб, так сказати, закріпити всі отримані знання, щоб клієнти були довольні, щоб, так сказати, рука не дрожала. Майстер поділився з нами секретами, як звичайній людині відрізнити діамант від, наприклад, схожого на перший погляд цирконія. Можна обратитися в будь-який ломбард, і там вже є спеціальні тести, да, які при тому, коли наводиш на камінь, вони пищать, відповідно, определяють плотність каменя. Якщо це звичайний камінь Сваровський, стекляшка, то він навіть і не запищить. Лучше, звісно, звернутися до експерту, тому що він ще може розказати, яка його стоїмость реальна, за скільки б він вам мог предложити такий камінь, за скільки середньориночна стоїмость, тобто повністю вас грамотно проконсультувати. Справа ця непроста, але незалежно від економічної політичної ситуації, ювелірні вироби не втратять своєї популярності. Експерт з виготовлення прикрас завжди буде потрібним. Одне з основних вимог до фахівця – хороший зір. Крім цього, ювелір повинен бути психологічно стійким, адже робота вимагає скрупульозності, витримати якою зможе не кожен.